Перші підсумки вівторка від Вікон просто зараз у випуску. День незалежності не з парадом, а з ходою. Заяви з Офісу президента. Столична влада задіяна в корупційних схемах. Кличко на те – ідіть до правоохоронців. Леніна на зарплату, як на Дніпропетровщині. Декомунізованого бронзового вождя через борги робочим продають. Обережно рабство трудове. Що робити, аби не потрапити на гачок шахраїв? Поради до Дня протидії торгівлі людьми. 25.05. Саме такі цифри нині можна побачити в обмінниках. Долар стрімко дешевший. І якщо для пересічних українців це приємна новина, змога придбати за дешево кілька сотень валюти та відкласти, то для вітчизняної економіки загалом не дуже, кажуть експерти. Різке падіння досліджувала Яна Брензей. Кілька тижнів тому, коли долар почав дешевшати, навіть найрадикальніші експерти прогнозували, що він максимум знизиться до 25.50, в крайньому випадку 25.40. І от сьогодні в обмінниках за долар просять 25 гривень 15 копійок. Таким дешевим він був останній у серпні 2017-го. Аналітик Сергій Фурса серед тих, хто сумнівався, що долар взагалі перетне позначку 26, бо не очікував, що українські боргові папери будуть аж настільки цікавими для іноземців. Натомість вони і далі їх купують, у країну заходить більше валюти, а якщо чогось стає багато, то воно зазвичай дешевше. До якого рівня може спуститися долар? Ну дивіться, знову ж таки, як визнали, немає сенсу говорити про саме якому рівні. Тут питання, скільки ще сотень мільйонів чи мільярдів доларів зайде на внутрішній ринок. Насправді, тому що якщо зайде там мільярд доларів, це там може викликати рух там до 24. Якщо зайде 5 мільярдів доларів, а це можливо, то це може рух там 22. Втім, таке укріплення гривні, як не дивно, не привід для радості. Так, трохи може здешевшити бензин. Продукти харчування навряд чи, бо всі розуміють, що явище це тимчасове. А от державний бюджет, якому закладений долар по 29,4, недоотримує уже зараз. Адже імпортери сплачують менше митних зборів у перерахунку на гривню, а експортери взагалі не продають, чекаючи кращих умов. І постраждати від цього можуть не тільки вони, а всі, хто отримують виплати з бюджету. Може розширитися дефіцит державного бюджету, при тому достатньо швидко. Увеличення дефіциту державного бюджету буде означати необхідність дополнительного заїмствування. Вплинути на курс може Національний банк. Він вже активно скуповує валюту. Її, відповідно, стає менше і вона може здорожчати. Лише минулого тижня Нацбанк придбав 260 мільйонів доларів. Це в 4 рази більше, аніж за тиждень до того. Утім, штучно повертати курс до якогось конкретного рівня у Нацбанку не планують. Користуючись можливістю, там поповнюють золотовалютні резерви, згладжуючи сильні курсові коливання. Але не більше. У нас загальний підхід до валютного ринку – це плаваючий курс. У нас нема ніяких фіксованих курсів, як це було в минулому. Тому, коли сприятлива кон'юнктура для гривні, то вона повинна і буде зміцнюватись. І навпаки, якщо ситуація зміниться, вона буде слабнути. Якщо ж вам потрібні долари, то зараз сприятливі умови для купівлі. Долара по 8 чекати точно не варто. Всі ці гроші не жмуть на ближайші півгоди, то є сенс купити, тому що достатньо низький курс. И глобально Украина не стала у нас чемпионом по экономическому росту. Глобально курс доллара сильно упасть не может. Коли долар почне рости, наразі ніхто не береться прогнозувати. Але очевидно, що іноземці не будуть постійно купувати українські боргові папери. Рано чи пізно попит спаде, а інших причин для дешевого долара в Україні наразі немає. І тоді курс повернеться до своїх органічних 27-28 гривень за долар. Найгірше, що може статися, якщо це відбудеться раптово. Яна Брензей, Віктор Зеленков, програма «Вікна». СТБ. Замість параду – хода гідності з президентом на чолі. Так, цьогоріч відзначатимуть День незалежності у Києві. Про це сьогодні заявив очільник Офісу президента Андрій Богдан. Заплановано, що Хрещатиком пройдуть українські вояки, ветерани АТО, ще медики, вчителі, спортсмени, дипломати та волонтери. Натомість військової техніки не буде. Дорого, певні, в Офісі і в радянських традиціях. Головною ж темою брифінгу стала посада Віталія Кличка. Він зараз і керівник
Київської міської адміністрації і міський голова. В офісі президента переконані, очільник столиці має звільнити крісло голови КМДА відповідно до статті Конституції та закону про місцеві держадміністрації. Їхніх керівників, як і очільників областей, призначають на строк повноважень президента. Оскільки ж українці обрали нового голову держави, пояснив Богдан, Кабмін має звернутися з поданням про відставку Кличка з посади очільника КМДА. На жаль, на сьогоднішній день, з моменту інаугурації нового президента пана Зеленського, подання від Кабінету міністрів про звільнення пана Кличка не надходило. Тому мною було написано нагадування, в якому я попросив надати подання про звільнення голови Київської міської державної адміністрації. Оце подання. До того ж, Богдан звинуватив владу Києва у корупційних схемах, на що сам Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці порадив очільникові Офісу президента звернутися до правоохоронців. І нагадав, міського голову обирають кияни, а спроби розділити посади мера і керівника КМДА назвав спробою позбавити громаду участі в керуванні столицею. Ще раз нагадую, кияни обирають владу, на яку покладають відповідальність за все, що відбувається в місті. А спроби розділити посади мера та голови КМДА є намаганням позбавити громаду права впливати на процеси управління столицею і наступом на місцеве самоврядування. Нагадаю, як мер Києва Кличко бере участь у законотворенні стосовно столиці. Натомість, як голова КМДА, він має доступ до фінансів. Зокрема, контролює роботу Департаменту фінансів та управління протидії корупції. Тепер до новин із передової. Ворог знову провокує. Уперше від 21 липня, коли Мінська тристороння група погодила режим тиші, окупанти застосували міномет в районі населеного пункту Гнутове. За вчорашню добу бойовики тричі порушили режим припинення вогню. Сьогодні ж відранку зафіксували один ворожий обстріл в районі Луганського. Втрат серед наших захисників нема. Ну, останній час у нас затишня, да? До перемир'я були пекельні обстановка. В основному пулемети, гранатомети, перекручують вони не гранатомет, 82-й міну, приїжджають якісь спеціалісти, б'ють прицельно, вони прямо попадають к нам в наше окно, яке ми смотримо з бінокля. Минулої доби 22-річний солдат підірвався на невідомому вибуховому пристрої, який встановила диверсійно-розвідувальна група противника. У вкрай тяжкому стані із серйозними пораненнями голови його вночі доправили до лікарні Мечникова. Після низки операцій стан бійця стабілізували. 15 модернізованих військових машин готові їхати на схід. Їх капітально відремонтували на Львівському бронетанковому заводі. Це броньовані ремонтні машини та відновлені танки Т-72 і Т-64. Останні у Львові обладнали динамічним захистом від ворожих снарядів, а також встановили новітні приціли та навігацію. Танк дуже хороший, характеристики його як бойові машини дуже високі, навіть в деяких моментах лучші, ніж російські там Т-72, їхні модернізації. Їхня доля подальша, вони поїдуть зараз, на даний момент наша бригада знаходиться в зоні бойових дій. Обережно трудове рабство. Цього року Мінсоцполітики із правоохоронцями вже зафіксували більше сотні таких випадків, а щорік статистика росте. Сьогодні день протидії торгівлі людьми у столиці. Організували низку акцій, на яких розповідають, як не стати жертвою, що таке трудове рабство та як його уникнути. Про це Борис Сачалко. Він дрелить, міряє, кладе. У Дніпрі. Хотів це робити у Польщі за більші гроші. Через друзів знайшов там українця, той пообіцяв, робота є. Дзвонили тому Вові, як це оказався, фінансовий директор. Не переживайте, ми ж якби земляки, там, ми ж по знайомству. Ось так під чесне слово земляка Юрій із друзями поїхали до Польщі, не оформивши жодних документів. Клеїли вату. Подвальне приміщення. Во весь рост, навіть найнизький, не мог вирівнятися. Тобто, вважай на коленках, вата за пазуху сипеться, ну, коротше.
Ну, надо, сделали. Закончили понедельник, ну, во вторник рассчитаємося. За 3 місяці роботи не отримав практично нічого. Віталій, голова профспілки, що захищає таких, як Юрій, каже, чоловікові пощастило. Могло бути гірше, якби віддав свого паспорта нечесним роботодавцям і не зміг би повернутися додому. Наприклад, цей хлопець в жовтні місяці у Польщі, в Варшаві працював таксистом, у нього забрали паспорт. Коли ми так втрутилися в ситуацію, з'ясувалося, що навіть поліція не хоче цим питанням займатися. Каже, останнім часом випадки трудової експлуатації в сусідніх країнах вдало маскують. Українцям дають підписувати якісь документи, але під чим саме ті ставлять автограф, хто зна, договір іншою мовою. З одного боку нам малюють, що західні країни, вони там захищають трудових мігрантів, захищають робітників, а насправді зовсім інше. І, наприклад, такі випадки, з якими ми зіткнулися в Німеччині, ну, ми ніде їх не бачили, навіть в Росії таких випадків немає. Ну, наприклад, коли людина відмовляється працювати, її ламають ноги і відправляють. Ось статистика. У 2019 році найчастіше українців експлуатували в Росії. На 2-му місці, як би це дико не звучало, Україна. Слідом із великим відривом – Польща, Німеччина, Туреччина. Згідно із законодавством, експлуатація торгівельна чи сексуальна – це торгівля людьми. Останніми роками Мінсоцполітики із правоохоронцями все частіше виявляють такі випадки. Це столичний залізничний вокзал. Із нагоди сьогоднішнього дня тут пояснюють, що таке трудове рабство і як його уникнути. По статистиці ми бачимо, що кожного року люди все рівно продовжують приходити сюди в пошуках роботи. Є так звані п'ятачки, де люди без роботи приходять, можливо, тимчасово втратили документи чи в них вкрали документи. І вони шукають тимчасовий підзаробіток, де вони можуть готівку отримати відразу кошти. Сюди ж приходять і роботодавці. Тут радять, нікому ніколи не віддавайте свого паспорта. Завжди пам'ятайте телефони, за якими можете подзвонити. Не працюйте без договору. Якщо це робота за кордоном, документ має бути перекладений українською. Світ живе діловими стосунками, які передбачають слово і його дотримання. У Мінсоцполітики констатують, торгівля людьми, що притаманна бідним країнам, дає надприбутки і посідає 3-є місце після торгівлі зброєю та наркотиками. З цією проблемою стикаються всі держави Східної Європи. Вийти на організаторів силами однієї країни майже неможливо. Треба об'єднувати зусилля. Зараз ми працюємо над тим, щоб створювалися міжнародні слідчі групи. Буквально місяць тому ми провели навчання. Я запросила Інтерпол сюди і ОБСЄ, міжнародний відділ. І вони провели навчання для мультидисциплінарної команди, яка складалася з суддів, в тому числі був суддя Верховного суду, працівників поліції, прокуратури, в тому числі Генеральної прокуратури, прикордонники, міграційної служби. Сьогодні у всіх кінотеатрах України показуватимуть документалку про угорку, яка десятиліттями служила родині без жодної платні та зуміла вирватись із рабства. У Мінсоцполітики вірять, із проблемою можна боротися превентивно. До шкільної програми вже додали курс, у якому йдеться про торгівлю людьми. Як не попастися, як вибратися із халепи. Юрій цей урок уже засвоїв. Він знову планує їхати в Польщу, але чесному слову тепер не довірятиме. Документи вимагатиме наперед і шукатиме одразу кілька фірм, щоб там, уже на місці, якщо засумніватися в чесності однієї, просто піти до іншої. Просто пусть інші люди розуміють, прежде чим їхати. Нет умов праці, все, пусть не виходять на роботу. Борис Сичалко, Юлія Бриг, Дмитро Строкач, Максим Костенко та Ярослав Шейко. Програма «Вікна» СТБ. Олексій Навальний показав своє обличчя на фото. Затриманий опозиціонер уже після крапельниць. Каже, доти його повіки нагадували м'яч для пінг-понгу. Діагноз, із яким напередодні Навального ушпиталили просто із буцигарні, офіційно не змінився. Це контактний дерматит. Сам він у це не вірить, адже досі жодного разу не мав алергії. Здесь везде камеры. Мы запросили их официально. Нужны те моменты, когда всех выводили на прогулку или звонки. Если в это время в камеру заходили какие-то люди, то версия с отравлением становится очень весомой. Если нет, то возрастает сила версии с уникальным медицинским случаем. Когда-нибудь его назовут «однократная острая аллергическая реакция Навального».
Тим часом московські суди і далі оголошують вироки учасникам суботнього несанкціонованого мітингу. За останню добу таких уже 40. Серед них Ілля Яшин. Йому додали ще 10 діб арешту. На 2 місяці до СІЗО відрядили мешканця Підмосков'я, якого звинувачують у тому, що начебто кинув сміттєвий бак у спецпризначенця. З обшуком нині зранку прийшли до Віктора Шендеровича. А одного з активістів, який, зокрема, передає посилки нашим морякам, затримали лише за репост повідомлення Навального. Костю Котова посадили на 10 суток за те, що він перепостив. Перепостил, я подчеркиваю, со штаба Навального, его обвинили в организации этого события. Почему мы вышли на улицу? Да потому что вы нам врете. Врете нагло, врете бесстыже. Вы считаете нас не то что несуществующими, а вы считаете нас за каких-то, я не знаю, земноводных, тараканов, людей, у которых нет голоса. Но это не так. Он, конечно, не так силен, как был голос народа Украины на Майдане, но и сравнивать нельзя. И говорить, что там Путин зассал. Даже и зассавшие люди, извините, по-разному могут выражать вот свое отношение к происходящему. Да? Один упадет в обморок от того, что в него яйцо кинули, а другой, наоборот, будет отбиваться. От страха будет еще больше отбиваться. Наш, по-моему, случай второй. Нагадаю, після неузгодженої акції 27 липня на підтримку незареєстрованих кандидатів у Московську міськдуму у спецмашинах опинилися 1373 людини. Не менш приголомшлива цифра нині оприлюднили у Левада-центрі. 38% росіян не хочуть бачити Путіна на посаді президента. Це максимум за останні 5 років. Нижчий рейтинг Путін мав лише у жовтні 2013 року. Тоді його влади не хотіли 45% населення. Росію заскочили на брехні. Науковці. Їм знадобилося 2 роки, аби довести, що саме російське підприємство стало джерелом радіоактивної хмари, яка у 17-му році ширилася країнами Центральної Європи. Нагадаю, йдеться про техногенну катастрофу у Челябінській області на заводі «Маяк», де виробляють компоненти ядерної зброї. Тоді росіяни навідріз заперечували власне факт аварії. І, відповідно, те, що викид небезпечного радіоактивного елемента рутенія-106 стався на їхньому підприємстві. Показания показали, что значит, радиационная обстановка в норме, никаких инцидентов, связанных с повышенным содержанием рутения, нет. Хотя мы и зафиксировали следы, ничтожные следы, которые, кстати, имеют такой же примерно масштаб загрязнения, как и, скажем, в Центральной Европе. Наявність у повітрі рутенію-106 2 роки тому зафіксували і в Україні, а саме в Одесі. Уперше із часів Чорнобильської катастрофи зазначили науковці у статті видання Американської академії наук. Спираючись на супутникові та метеорологічні дані, вони нарешті довели аварію на маяку і витік усе ж мали місце 2 роки тому. Тюремна різанина з пожежею. 57 арештантів загинули внаслідок сутичок у бризельській в'язниці. 16-тьом відтяли голови. Усе сталося через розбірки 2 злочинних угруповань. Представники однієї банди вдерлись у крило будівлі, де були представники іншої. Аби прорватися, захопили в заручники 2 охоронців. Різанина тривала 5 годин. Завершилася війна тюремних банд пожежею, під час якої десятки в'язнів задихнулися від диму. Жертв могло виявитися ще більше. Частина загратованих, аби врятуватися, видерлася на дах. Усередині картина дуже сумна. Є люди, яким відтяли голови, є ті, що задихнулися від диму. Але зараз уже все спокійно. В'язні вдалося розборонити. Ми очікуємо офіційного списку тих, хто загинув у Різанині, і тих, хто пережив це повстання. Військовий літак упав на житлові будинки в Пакистані. Загинули 18 людей, десятки поранені. Катастрофа сталася вночі, коли мешканці міста Равалпінді, другого за величиною в країні, мирно спали. Під час падіння літака будинки зайнялися. Рятувальну операцію розпочали відразу після того, як загасили вогонь. 2 години тривали пошуки. Нині всі тіла загиблих знайдені. Дехто із жертв згорів живцем. Дехто загинув під руїнами, коли будинки зруйнувалися. Поранених ми доправили у 3 районні лікарні.
Літак упав на приватні будинки тоді, як зовсім поруч розташовані багатоповерхівки. І жертв могло бути сотні та навіть тисячі. Влада країни не називає модель повітряного судна, лише відомо, що політ був тренувальний, і два пілоти та три пасажири літака теж загинули. Трагедія на Київщині. В пожежі загинули два малюки. Сталося це вчора в селі Гайшин. Правоохоронці встановили, що мати зачинила вдома двох хлопчиків, одного і трьох років, разом зі своїм співмешканцем, та пішла до крамниці. Коли кімната, де були хлопчики, спалахнула, чоловік через полум'я не зміг до неї потрапити та вибіг на двір. Дітей уже мертвими знайшли рятувальники. Нині правоохоронці встановлюють, чому загорівся будинок. Матері та її співмешканцю загрожує ув'язнення від 3 до 8 років. В Україні 80% випускників шкіл стають студентами вищих навчальних закладів. Наче перемога, але насправді – ні. Ледь не половина безробітних, які стоять на обліку у службі зайнятості – це люди саме з вищою освітою. Куди вступати, щоб стати запитаним фахівцем? Та чи вступати взагалі, розповість Яна Брензей у другій серії з циклу «Профорієнтація». Вже вдруге за останні півроку Сергій прямує на пошуки роботи до центру зайнятості. Заходите в 103 кабінет, 14 робоче місце спеціально. Угу. Дякую, вже можна проходити? Так. Йому 25, він магістр філології та медіакомунікації. Учився, до речі, на бюджеті, тобто коштом платників податків. Мої батьки вважали, що англійська мова – це буде той інструмент, який дасть мені змогу в майбутньому заробляти багато грошей. Працювати сподівався перекладачем, журналістом або піар-менеджером. Натомість у його резюме – посада менеджера зі збут. За даними служби зайнятості, станом на 1 липня середня заробітна плата перекладача у відкритих вакансіях становила 7141 гривню. Це на третину нижче за середню по країні. Та й вільних місць менше, аніж охочих працювати. Тому Сергій, хоча й не полишає надії колись знайти роботу за фахом, за яку б ще пристойно платили, ладен і далі працювати в царині продажів. Давайте подивимось менеджерів зі збуту. Зарплата пропонується 28-25 тисяч. Я вам надам телефончики, ви перетелефонуєте. До 40% українців із вищою освітою виконують роботу, яка такої підготовки не потребує. Тобто час і гроші на навчання витрачені, якщо не намарно, то напевне не з тим результатом, на який сподівалися. Чому вони йдуть? Тому що модно, популярно. З одного боку, вища освіта популярна, з іншого боку, до сих пір не престижна, наприклад, професійно-технічна освіта. І, по-друге, доступність. Доступність і легкість отримання вищої освіти. Як наслідок, ледь не половина зареєстрованих безробітних – це люди з вищою освітою. У великих містах цей показник сягає 80%. В школах йде нахил на те, щоб людина отримала якнайбільше знань і отримала вищу освіту. А фахівці все ж таки зараз у нас відновлюється вже промисловість, сільське господарство і потребують саме робочих рук. Сіно готове, гарне, пахуче. Коровки будуть довольні зимою. Буде смачно. Да. Будуть їсти і молочко давати. На відміну від перекладача Сергія, ветлікар Артем клопоту з працевлаштуванням не мав. Ба більше, на молодого спеціаліста роботодавці полювали. Роботу ветлікаря знайти не складно, якщо ти гарний спеціаліст. Конкуренція є, да. Між компаніями, спеціалістами можуть переманювати. Простим ветеринаром Артем працював недовго. За півтора року його підвищили до завідувача ферми. У 28 він отримає понад 10 тисяч, це не в столиці, а в райцентрі. Має службовий автомобіль, безкоштовне харчування на роботі, а головне – великі перспективи. Я задоволений своєю роботою, я приїхав, працюю. Це мене влаштовує. Дружину знайшов собі, дитинка.
будинок є свій. На таких спеціалістів, як Артем, попит у країні величезний. Кадрів бракує, бо лише 8% молодих людей мають роботу в сільському господарстві за привабливу. Тому компанія, де він працює, заохочувати починає із дитячого садочка. Влаштовує екскурсії, свята, показує, якою є робота фермера зсередини, щоби за 10-15 років мати фахівців. Ну і треба бачити очі дітей, коли виїжджає трактор без тракториста. Це стільки й подиву, і захоплення. І коли їдемо на тваринницьку ферму, і хоче хтось лікарем бути, хтось учителем, назад ми вертаємося всі директорами ферми. Втім, часто до випускного класу запал вщухає, а визначатися із спеціальністю треба. Лише половина молодих українців обирає фах за покликом душі. Багато хто несе документи, аби куди лишень вступити. І це хибна практика, переконана експертка з питань ринку праці. Ну, не треба вступати, аби вступити, бо всі побігли, я побіжу. Візьми паузу, піди підпрацюй, піди на якусь, на якесь стажування, вирішуй, куди ти хочеш йти навчатися, щоб потім реалізовувати себе. Так зробила моя колега, режисерка монтажу «Вікон» Каріна Погоріленко. Вот он, боже мой. Это же лучший режиссер монтажа в истории человечества всего. Каріні всього 21. Понад 3 із них вона працює в новинах. За рекомендацією сестри її взяли спочатку на найнижчу посаду – молодшою помічницею режисера. А згодом Каріна почала монтувати. Я сіла якось буквально зразу. Воно мене понесло, мені було цікаво. Я розуміла, що клас, все, моє. І я так старалась, монтувала, навчилась. До вишу вона не пішла не тому, що не могла. У 17 Каріна чітко розуміла, що не розуміє, яким хоче бути. А йти по диплом для годиться не бачила сенсу. Я не хотіла забивати собі голову тим, що мені не цікаво, і змусити себе полюбити щось. Тому попри протест рідних вирішила дати собі час. Практика популярна на Заході, коли підлітки перед вступом на рік-два йдуть працювати, аби збагнути, що хотіли б робити в житті, в нас не так поширена. А для Каріни вона виявилася вирішальною. Якби я тоді вступила, мені би не запропонувала сестра попрацювати влітку тим же суфлером, я би не знала, що я взагалі вмію, в мене є якийсь талант, може, до цієї справи, якою я зараз займаюся. Каріна не виключає, що із часом, як відчує брак знань, піде навчатися чи то до вишу, чи то на курси. Однак тоді вона вже чітко усвідомлюватиме, чого хоче і куди прямує. Я не думаю, що всі ці студенти, які наразі навчаються на бухгалтерів та юристів, вони хочуть бути юристами і бухгалтерами. Тому краще згаяти один рік, але зекономити собі все життя. А вже завтра у вікнах ми розповімо, що насправді цікавить прогресивних роботодавців. Чому вміння спілкуватися часом важливіше за 3 вищі освіти? І чому ваша сторінка в соцмережах може бути вагомішою за червоний диплом? Яна Брензе, Євген Лук'янов та Дмитро Строкач. Програма «Вікна СТБ». Ленін піде з молотка заради зарплатні. На Дніпропетровщині шукають покупця для 6-тонного бронзового вождя пролетаріату. На такий крок пішла виконавча служба, бо одне з комунальних підприємств заборгувало своїм робітникам. У місцевому бюджеті грошей не знайшлося, тому вирішили позбутися декомунізованого Леніна. 45 років він стояв на центральній площі Жовтих Вод. Тепер лежить ногами до виходу на складі комунального підприємства. Вождя світового пролетаріату привезли в ангар у 2014-му. Комунальники жартують, з тих пір ходять сюди, як у мавзолей. Цілості сохранності 4-метровий, наскільки я пам'ятаю, 6,5 тонн. Був акуратно демонтирован в своє час, коли була декомунізація. Тепер Ілліча прибрати хочуть і звідси, а точніше продати. Одному з комунальних підприємств міста нічим видати зарплатню працівникам за 2 місяці. КП обросло боргами, бо, кажуть, міська влада декілька років не підставляла плеча. Не було ні коригування сум, ні допомоги чи дотації місцевої сполкому. Дійшло до того, що з'явилася заборгованість по зарплаті і борги по налогам. Виконавча служба за борги арештувала майно підприємства, зробила інвентаризацію і знайшла на складі непотрібного Леніна у бронзі. Його і вирішили пустити з молотка. Навіть оголошення про продаж уже дали. Крім Леніну, була на реалізацію у нас пожежна машина. Проте вона нікого не зацікавила і вона зараз знята з реалізації.
І ще є на реалізації декілька обладнань та устаткування, яке, на жаль, знаходиться в напівзруйнованому та розкомплектованому стані, і багато коштів ми за нього не виручимо. Стартова ціна лота – 514 тисяч гривень. Робітникам винні – 400 тисяч. Самі ж працівники підприємства хоч і без зарплатні, але проти погашення боргу за рахунок продажу Леніна. Лише би його не трогали, тому що підприємство вроде як би заробляє гроші. При чому тут Ленін? Тобто ви проти продажу? Звісно. Він собі лежить, відпочиває. Це наш раритет жовтоводський. Я взагалі не розумію, зачем його зняли. Кому він мішав? У те, що грошей із продажу вистачить на зарплатню, комунальники не вірять. За два місяці нам повинні. Я не вважаю, що Ленін нам спасе цю нашу ситуацію. У міськраді позбутися Леніна готові за милу душу. Єдине, на що нарікають, виконавча служба ухвалила таке рішення без згоди виконкому. Це майно є власністю територіальної громади. А коли продається майно, яке власністю територіальної громади, то це майно відчужується на підставі рішення дозволу сесії. Якщо рішення буде, ми дозвіл дамо, але передчасно було виставити на торги. Торги відбудуться 8 серпня. За бронзового вождя пролетаріату вже виявили бажання позмагатися 11 покупців. Юлія Любарщук, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ. На цьому поки все. Більше о 22-й, тоді і зустрінемось.